Триває прямий ефір на телеканалі АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. Я одразу почну із головної новини. Представників Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза та Ільми Умерова, засуджених в окупованому Криму, видали турецькій стороні. Наскільки нам відомо, о 14:47 вони вже прибули в Туреччину. Літак із Ільми Умеровим та Ахтемом Чийгозом сів у Анкарі. Ми будемо слідкувати за цією темою і будемо долучати до нашого ефіру представників і Меджлісу кримсько-татарського народу, і спробуємо долучити Миколу Полозова, адвоката, для того, щоб він розповів, як цей процес відбувся. Власне, що про це вже ми знаємо, про те, що лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв сказав, що ця видача стала можливою завдяки домовленостям, досягнутим під час візиту президента Турецької Республіки Реджепа Таїпа Ердогана в Україну. Усі подробиці ви, звичайно, дізнаєтеся у прямому ефірі телеканалу АТР, а ми зараз повертаємося до цієї теми, яку будемо обговорювати упродовж найближчої години. Кібербезпека та кібератаки на Україну. Сьогодні будемо говорити про це. Я рада вітати гостей моєї студії. Ігор Козаченко, екс-начальник Держцентру кіберзахисту у моїй студії. Пане Ігоре, доброго дня вам. А також Станіслав Самойлов, головний інспектор департаменту кіберполіції Національної поліції України. Пане Станіславе, вітаю вас. Добрий день. Власне, спершу попрошу вас розказати про вірус, який напередодні вразив деякі системи українські. Зокрема, 24 жовтня повідомлялося про те, що Одеський аеропорт, Мінінфраструктури та Київський метрополітен, а також російські ЗМІ були вражені новим вірусом Bad Rabbit, поганий кролик, наскільки розумію, у перекладі з англійської. Так, розкажіть, будь ласка, я думаю, що спершу так, пане Станіславе, про те, що вчора відбулося і яка стане на зараз ситуація? Дякую за запитання. Вчора, приблизно об 11 годині, до нас почала надходити інформація щодо появи нового вірусу, який вражає комп'ютерні системи певних інфраструктурних елементів нашої країни. Ми, відповідно до цієї інформації, почали перевірку і дійсно з'ясували, що вчора було вражено два комунальних підприємства, відповідно на які були направлені спеціалісти нашого департаменту до одного підприємства, на друге, відповідно, спеціалісти Служби безпеки України з метою надання відповідної допомоги щодо знешкодження та зупинення цієї кібернетичної атаки. Впродовж дня ми постійно моніторили мережу інтернет, ми постійно моніторили нові повідомлення, які з'являлися щодо характеру атаки, щодо джерел атаки, щодо основних векторів, які використовувалися під час атаки, та ймовірні шляхи протидії поширенню цієї вірусної атаки. Якщо цікаво, можу більше детально розповісти. Так, розкажете зараз про цей вірус. Я хочу зараз у пана Ігоря Козаченка запитати, оскільки ми у червні місяці мали вже ситуацію із більш масовою атакою з вірусом Петя-А, так, Петя-А, так, який вразив достатньо велику кількість і підприємств, і державних установ. Скажіть, будь ласка, от чому саме аеропорт, метрополітен, от як ви можете пояснити саме, чому торкнулося зараження саме цих установ? В первую очередь нужно посмотреть на вектор атаки, который сказал мой коллега. И, соответственно, если смотреть на Петю-А, который был 27-28 числа, то там было четко прослеживается сценарий, что необходимо было обеспечить заражение коммерческих структур, банковских структур и больше государственных структур. При этом четко было прослежено, что самый вектор атаки был направлен именно на коммерческий сектор, чтобы, возможно, больше заблокировать информационные ресурсы коммерческих структур. Если посмотреть атаку, которая произошла вчера, то мы видим, что атака направлена чисто на транспортную инфраструктуру. То есть транспортная инфраструктура это является одной из критических инфраструктур. И я считаю, это мое личное мнение, что это один из видов атак для того, чтобы в соответствии с теми сценариями, которые были раньше, и на День Конституции произвести, опять же, испытание очередное кибероружия именно в векторе, непосредственно связанное с транспортной
Як, пане Станіславе, до вас питання, цей вірус працював? Через що, через які програми, так, оновлення заражалися комп'ютери? Що вимагала ось ця вірусна компонента, яка потрапляла у електрообчислювальні машини? Так, дякую. А ще доповню свого колегу Так. і щодо попереднього питання, яке ви адресували, пане Ігорю. Ми, наші спеціалісти департаменту, не склонні вважати, що слід ототожнювати вірус Петя, який мав місце влітку, та цією кібератакою, яка мала нас напередодні. Чому ми так вважаємо? По-перше, коли була атака вірусом Петя, використовувалась вразливість операційної системи, так званий Ethernet Bloom, після якої, відповідно, яка до цього була відпрацьована іншою вірусною атакою, вона була перевірена на її здатність використання як вектора атаки. У цьому випадку ми бачимо дещо інше, аналізуючи характер кібератаки і характер взагалі поширення вірусу, ми дійшли висновку, що дещо відрізняється. Якщо ми мали літом ми мали оновлення, яке мало вірусну компоненту, до того, що вірусна компонента була дещо розголужена між різними оновленнями на великий проміжок часу, то ми на теперішній час ми маємо інформацію про те, що є певний перелік веб-сайтів, веб-ресурсів, які були атаковані напередодні, в яких була внесена додаткова так звана інформація, і при відвідуванні яких срабатував відповідний алгоритм, який перевіряв повноваження користувача та пропонував йому завантажити оновлення флешплеєра. Після оновлення флешплеєра, відповідно, пропонувалось оновити, запускався алгоритм скачування так званого дропера, це алгоритм, який скачує безпосередньо саму вірусну компоненту і її запускає. Після цього було застосовані так звані прийоми соціального інженерінгу, коли програма зазначала користувачу, що для вступу її в дії необхідно адміністративне повноваження. Будь ласка, виконайте цю дію від імені адміністратора. І вони, користувачі, вводили паролі безпеки, що цілком суперечить політики безпеці. Однак вони, я так вважаю, що робили саме таким чином, і відбувалося безпосередньо зараження і криптування операційної системи. На теперішній час ми можемо констатувати, що у нас було 3 сценарії. Тобто ми можемо виділити 3 сценарії, які мали місце. Перший сценарій – це коли операційна система повністю знищувалась. І ми бачили це зловісне червоне повідомлення на чорному фоні з вимогою щодо коштів для переведення на біткоін-кошельок у мережі Tor. Оце коли ми бачили адресу .onion, це посилання до мережі Tor. Другий сценарій – це було шифрування безпосередньо файлів інформативного характеру, тобто коли шифрувалися файли користувача. І третє, коли вірус за різних обставин не відпрацьовував. Він перезавантажував систему, однак у нас на дослідженні знаходиться техніка, як ми бачимо ознаки того, що була вірусна атака, однак файли цілі, не було криптування і, я так розумію, він не спрацював, як планувалося вимагачами. От щодо суми викупу, якщо я не помиляюся, цей вірус Bad Rabbit просив $283, так, якщо конвертувати в біткоїнові долари приблизно, так. Петя A вимагав близько $300. Суми приблизно схожі, так. Пане Ігоре, хочу у вас запитати, от скажіть, будь ласка, 4 місяці усього пройшло із моменту попередньої кібератаки. Це досить короткий проміжок часу. От скажіть, будь ласка, чому не вдається тоді вберегтися, і що працює, можливо, не в повній мірі, не наповну, для того, щоб уникати такої ситуації? Немножко нужно обратиться в историю. Если посмотреть все-таки род атак, и именно векторы атак, то нужно обратиться, например, атаки, которые были там в конце года на энергетический рынок. Потом идет атака WannaCry, которая как бы захватила, опять же, транспортные системы и, опять же, информационные системы любых структур государственных, в том числе и коммерческих. Прошла атака не очень заметно X-Day. Практически это аналог вирус Петь.
Потом прошла атака вирус Питер. Все эти атаки имели четкое направление своей деятельности. Они четко преследовали свою тематику. И на сегодняшний день эта атака, как мы говорили, я с этим склонен к этому стопроцентно утверждать, что она была именно направлена на блокирование инфраструктуры, именно структур, которые связаны с железнодорожным транспортом, с авиаперевозками и тому подобное. Почему мы не можем блокировать? Я думаю, мы можем. Почему? Потому что мы уже говорили неоднократно, я выступал на многих конференциях по кибербезопасности и говорил однозначно, что весь мир, в том числе Европа, Соединенные Штаты, перешли в постантивирусное пространство. Практика уже показывает после вирус Пети, что необходимо переходить на новые методы защиты от вирусных атак. Классический антивирус не справляется. Поэтому есть многие решения, которые позволяют это сделать. Непосредственно такие решения также разработаны в Украине нашими специалистами. Это Next Generation Endpoint. И, соответственно, нужно стремиться к этому. И данные решения позволяют действительно избежать атак, связанные с вирус Петей, с XD, с WannaCry, с остальным. И хотел коллегу еще дополнить, что этот злосчастный кролик – это все-таки модифицированный нод Петя. Он переписанный, очень квалифицированно переписанный специалистами. Мы еще не забываем, что помимо этой атаки была атака Локи, шифровальщика, но это была ширма. Поэтому смотреть нужно глубже, что кроется именно под кроликом. Потому что эта атака была, еще раз повторю, целенаправлена именно для того, чтобы блокувати інформаційні ресурси транспортних структур. У мене таке питання. От від ось цього кролика, так фактично я так само сьогодні і напередодні не зустрічала того, щоб з цією проблемою, щоб вірус вразив когось із не компанії, так, а особисто там комп'ютери персональні, так, якісь. Тобто, коли ми говорили про P2A у червні, то тоді дійсно багато комп'ютерів персональних були заражені цим вірусом. Як простому користувачу уберегти себе від зараження? Тобто ми розуміємо, що не може так якийсь бути, не знаю, загальний антивірус, який вбереже від усього, але все ж таки, які от ключові моменти, яких має дотримуватися простий користувач? Прошу взяти слово когось з вас, хто... Давайте я почну, Давайте якщо колега починайте. забажаєте доповнити. Дійсно, ми досі не отримали жодного повідомлення щодо того, що жертвою від цієї вірусної атаки стали пересічні громадянини. Це ще будемо виясняти, чому це так. Може, дійсно, колега має рацію, що у нас була цільова атака на інфраструктурну транспортну мережу. А щодо рекомендацій, на сайті Департаменту кіберполіції, на сайті Служби безпеки України, на сайті CERT.ua, на сайті ДСТЗІ України постійно є нові повідомлення щодо того, що наші служби постійно нагадують користувачам, що слід обережно поводитись в мережі та дотриматися елементарних правил. Ну, по-перше, найпоширеніша помилка користувачів, вони усі до єдиного користуються операційною системою з правами системного адміністратора. Ну, до якої системи не звернись, вони мають повноваження системного адміністратора. Відповідно, всі програми, які вони ініціюють до запуску, мають відповідні повноваження ініціатора, тобто адміністратора. І в такому випадку вірусу значно легше добратися до системних функцій, до виклику певних алгоритмів, які звичайному користувачеві було б не так-то важко, не так-то легко запустити. Тому перша рекомендація – це, звісно, правильно налаштувати свій комп'ютер таким чином, щоб адміністративний доступ мав лише той фахівець, який буде настраювати цю операційну систему. Це стосується не лише пересічних громадянин, які користуються у побуті своїми комп'ютерами, а також у підприємствах. У більшості випадків ми, на жаль, також вбачаємо, що таке має місце. По-друге, це постійне оновлення операційної системи. Не є секретом те, що в Україні дуже полюбляють так звані неліцензійну операційну систему. Вони використовують її, скачують її з торрентів або з інших джерел. І ми у результаті маємо операційну систему, яку
зібрали невідомо хто. Вони могли туди заздалегідь закласти певну інформацію, певні так звані бекдори, для того, щоб у певний час ними скористуватися. Ну, департамент поліції не рекомендував би використовувати операційні системи, які були завантажені з невідомих джерел. Неліцензійні. Неліцензійні, які не мають відповідних гарантії безпеки. Звісно, це використання, знову ж таки, програмного забезпечення, які проходило перевірку, які має позитивні відгуки від користувачів і взагалі від спеціалістів кібербезпеки. Ви дуже правильно замітили, немає універсального антивірусу. І скільки б їх не поставили, дуже велика проблема – це саме користувач. Більшість атак, вона адресована саме користувачеві, і тому ми бачили на прикладі BadRabbit, що саме користувач ініціював запуск скрипту, який би завантажував безпосередньо виконуваний файл, і він ініціював його запуск. Тому наші рекомендації це було дотримуватися правил особистої безпеки, як ми кажемо, в мережі інтернет, і не виконувати ті дії, які у вас виникають певні питання щодо безпеки. Краще звернутися до спеціалістів і отримати певну консультацію. Пане Ігоре, ваші поради, які ви можете дати приватним користувачам комп'ютерами, і одразу попрошу ще на одне питання відповісти, кому ці кібератаки в Україні потрібні? Хто може за ними стояти? Ну, в первую очередь хотелось бы еще раз напомнить, что не нужно открывать ту почту, которая вам не адресована. Потому что BadRabbit, один из сценариев, это все-таки социальная инженерия. То есть социально была написана рассылка от Microsoft о обновлениях и тому подобное, с соответствующим текстом. Даже если проанализировать этот текст, то можно по тексту определить, что это не профессионально написано. Поэтому в первую очередь не открывайте то, что вам не принадлежит и что вам не предназначено. Второе – обновление. Коллега сказал, что обновление через флеш-лейер было затянут бэкдор, который затянул непосредственно сам вирус. Надо использовать HTTPS, то есть защищенный протокол для обновлений, и все компании, производители лицензионного программного обеспечения его используют. Если вас отправляют на обновление по какому-то непонятному адресу, то необходимо эту сессию закрыть и к ней больше не обращаться. И третье, как у нас всегда любят говорить, мыть руки перед едой. Действительно относиться к своему компьютеру как к средству, которое может быть заражено тем или иным вирусом. Необходимо не ходить по тем сайтам, которые вы не уверены. Необходимо, соответственно, то, что мы говорили, как коллега, ну, это, конечно, тяжело многим пользователям сделать. Я понимаю, перейти с административного в гостевой режим, просто некоторые не понимают, как это сделать. И мы всегда говорили, что необходимо повышать уровень квалификации непосредственно пользователей, всех домашних сетей, домохозяек, как у нас принято говорить, и специалистов. Мы живем в эре IT. И, соответственно, к этому нужно уделять внимание. И, соответственно, непосредственно ваш канал об этом тоже может говорить в специальных выпусках и показывать, как действительно это делается. И это будет правильно. От ми сьогодні саме вас і запросили для того, щоб ви розповіли простими, непростими, але так як ви є компетентними саме у цьому питанні, щоб ви розповіли, як з цим боротися. Пане Ігоре, от щодо другого питання, мого скажіть, будь ласка, кому можуть бути вигідні ці кібератаки в Україні? Хто за цим може стояти? Ну, имея большой опыт в области киберзащиты и, соответственно, знаю обстановку, которая происходит в Украине, участвуя неоднократно в защите информационных ресурсов проведения выборов, можно однозначно сказать, что атаки делятся на две категории. На политическую и финансовую. Финансовая – это если вирус-вымогатель шифрует данные, как вы говорили, приходит сообщение $283, заплатите, я расшифрую. На самом деле, мы как видим, что с вирус Пети, что сейчас, этого не происходит. Значит, это область политическая. Что касается непосредственно, кому это выгодно, я уже неоднократно об этом тоже говорил, у нас идет война на Востоке. Но если смотреть немножко глубже и шире, у нас же также идет война в киберпространстве. Украина – это полигон действительно кибервойн. И непосредственно мои сотрудники, хоть они и непосредственно мы сейчас это ощущаем,
Вирус Петя показал, что на пересечных громадян это тоже как бы сказалось, потому что пострадали и конечные пользователи, обыкновенные жители Украины. Соответственно, испытывается кибероружие. И я уже говорил, что если взять по каждому виду атак, направлению, кто и зачем это делает, то можно собрать, что испытывается полигон под разные возможные сценарии атаки. Що за кіберзброя? От ви зараз говорите. Да, это набор информационных ресурсов, которые направлены на того, чтобы парализовать информационные структуры энергетики, транспорта, связи, телефонии, обмен информацией. И после этого, если это собрать воедино и создать такое мощное кибероружие, то, в принципе, не нужно даже военного вторжения. Почему? Потому что за какие-то, как показала практика, 2,5 часа Можна заблокувати страна роботу? будет просто отключена от всего. А коллапс наступит со временем, буквально на следующие сутки. Не работает ничего. Нет у вас горячей воды, у вас нет отопления, у вас нет электричества, ни один можете телефон не работает, расплатиться. никуда вы дозвониться не можете, вы не понимаете, что происходит. Правительство парализовано, потому что нет никакой инфраструктуры. СМИ таким же образом парализованы. Мы еще не говорили атаку на СМИ и на телеканалы. Это отдельный разговор. И при этом тогда наступает действительно полностью коллапс. И, соответственно, выступает один из человек, который говорит, что мы готовы разблокировать, грубо говоря, вашу страну, но пойдите на наши условия. Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, які, можливо, вже версії обговорювали так у поліції, коли варто чекати результатів, звідки прийшла ця атака? І на вашу думку, дійсно, хто може за цим стояти? Тому що от пан Ігор говорив про те, що у нас це може бути пов'язано так із ситуацією на сході країни, з тим, що у нас є сусід-агресор, але ми також не забуваємо, що напередодні так само, якщо брати у 100% еквіваленті, 65% якраз враження припали на Росію. Федерації, так. Дійсно, дякую за питання. Ми моніторили впродовж вчорашнього дня, там майже усі ніч ми моніторили цю ситуацію і декілька, чому саме, що підтверджує нашу думку про те, що це не слід зовсім асоціювати її з Петію, тому що і міжнародні експерти вказують на те, що лише 13% коду Петія первинного використовувалося для написання цього коду, цього вірусу, і дещо інакші механізми поширення у мережі ми спостерігали, тому що коли вірус Петя застосовував вразливість зараблю, ми бачили спонтанний так лавиноподібне поширення на усі мережі, які були підключені до зараженого комп'ютера. А у той час, як ми бачимо теперішній від атаки, вірус шляхом перебору заздалегідь визначеного переліку користувачів та паролів намагався отримати доступ до акаунтів користувачів. Якщо у нього це не вдавалося, він не використовував жодні інші механізми втручання. Щодо того, що звідки джерела походження цього вірусу, ми вже направили міжнародні запити до наших колег за кордоном, які розпорядження яких є можливість отримати доступ до тих серверів, які нам стали відомі, що в них були самі оці заражені оновлення флешплеєру з метою збереження даних та подальшого розслідування. На теперішній час, на жаль, я не можу чітко вказати, хто це, і саме коли ми проведемо аналіз, коли ми маємо і коли ми матимемо докази, тому що голослівні заяви – це некоректно, тому що ми самі розумієте, ми знаходимося у такій ситуації, коли ми маємо відповідати за кожне слово і ми маємо їх підтверджувати доказами. Коли в них буде 100% перевірена інформація, тоді ми, звісно, будемо її поширювати. Скажіть, будь ласка, от як представника так саме кіберполіції, хочу вас запитати, наскільки часто взагалі люди звертаються, якщо це, наприклад, не такі масовані атаки, як Петя А чи Bad Rabbit, так, Петя А,
поодинокі випадки, як часто люди звертаються, які кримінальні провадження якісь відкриваються, за якою статтею, найчастіше, так, і хоча б приблизна кількість таких проваджень? Дякую за питання. У нас до департаменту кіберполіції звертаються дійсно пересічні громадянини, які є жертвами так званих комп'ютерних злочинів. Це 16-й розділ Кримінального кодексу України. І, звісно, порушуються кримінальні провадження. Однак, якщо ми проаналізуємо і візьмемо статистику, то саме вірусні атаки, провадження за вірусними атаками ми не маємо так масово, як за іншими видами злочинів, таких як втручання в діяльність комп'ютерних автоматизованих систем, такі як, наприклад, найпоширеніше це шахрайство з використанням мережі інтернет. От саме з такими випадками громадянини чаще всього до нас звертаються. А саме з вірусними атаками вони не зустрічаються, і це і вчені вказують на те, що це вид злочинів є дуже, як сказати, мають високу латентність через те, що громадяни просто не усвідомлюють ризик, який становить вірусна атака. Тому що коли до них потрапляє вірус, і якщо це комп'ютер, який, на погляд користувача не має певної високої значимості, він лише перестановить операційну систему, відформатує диск чи попросить когось це зробити. І на цьому питання буде закрите. А коли ми кажемо про те, що, наприклад, є інформація про те, що вірусна атака вірусом Петя була націлена на певний збір інформації, в тому числі по користувачів, то пересічні громадянини на це не звертають уваги, що їхні персональні дані могли бути викрадені. А це велике питання на майбутньому, це зазор на майбутнє, саме використання, про те, що колега казав, саме соціальної інженерії. Тому що коли злочинець отримує інформацію, фотографії, це може бути паспорт, а фотографії ідентифікаційних кодів та інші персональні дані, це може ставити певну загрозу. Тому ми не рекомендуємо замовчувати питання вірусної атаки. Пане Ігоре, питання до вас. От підсумовуючи те, що ми зараз почули від Станіслава, наскільки реально відслідкувати, але не тільки відслідкувати, звідки прийшла та чи інша кібератака, а й покарати безпосередньо тих, хто її запустив? Это большая, кропотливая работа. Коллега уже не понаслышке знает, мы этим вопросом уже занимались еще с 2000 года, когда подразделение Киберцентра было создано в ДСТЗ службы безопасности Украины. И действительно стоял вопрос найти действительно последнего, как говорят, администратора, который действительно нажал на эту красную кнопку и запустил атаку. Если смотреть, как распространяется, как в принципе работает система по вирусной атаке, да, есть сервера, которые управляют данной атакой. Понятно, что эти сервера управляются каким-то человеком, который находится где-то в какой-то энной стране. Його реально знайти і покарати? Его, да, реально найти, но это не один день, не одна неделя, это происходит даже один месяцами. Потому что коллега сказала о том, что существует ряд возможностей. Это запрос логов, это работа команды реагирования на компьютерные инциденты CERT. Почему? Потому что CERT-UA, например, он должен обратиться в те страны, откуда происходила атака, попросить у них данные, после этого расследовать эти данные, после расследования аналитические плюс статические, и, соответственно, изучая код, можно определить, откуда была атака, выяснить IP-адрес и потом определить местонахождение непосредственно этой атаки. И, соответственно, мы не забываем о другом, что все атаки маскируются. Атака может быть с банановой острова или с банановой республики, и управление находиться там. Хотя человек, который запустил атаку, может сидеть в соседнем кабинете. Поэтому вот эту цепочку проследить, это очень сложно. Но на сегодняшний день есть инструментарий, есть опыт. Еще раз хочу повториться, что тот опыт, который приобретен уже специалистами киберполиции, госпецсвязи, службы безопасности Украины именно на поприще противостояния кибервойне, он позволяет это делать на сегодня профессионально. И действительно мы готовы даже научить общественность, как это делать. И мы умеем это делать.
Я хочу знову звернути вашу увагу до того, що сьогодні нам надійшла дуже важлива новина, дуже довгоочікувана новина для усієї кримсько-татарської спільноти, для усієї України, для усього колективу телеканалу АТР. Ахтем Чийгоз і Ільмі Умаров були видані Росією турецькій стороні. Ми знаємо, що їхній літак вже сів у Анкарі, і наскільки ми вже знаємо, що один з лідерів кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв сказав, що після того, як вони вже прибули в Туреччину, і Умаров, і Чийгоз вирушать в Україну, ми, звичайно, будемо упродовж дня інформувати вас про новини щодо цієї теми. Чекайте на включення міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, чекайте на включення Миколи Полозова, пана Марка Фейгіна. Ми тримаємо зв'язок з ними, намагаємося якомога більше розповісти вам станом на зараз, що ми знаємо про це звільнення, про цю найважливішу для нас новину сьогодні. І, звичайно, дочекайтеся, ми обов'язково вийдемо на зв'язок безпосередньо із Туреччиною і спробуємо вже почути перші коментарі від Ільмі Умарова та Ахтема Чийгоза. Саме ми. Будь ласка, залишайтеся з телеканалом АТР для того, щоб ви знали, що відбувається, і слідкували за цією подією разом із нами. Ми повертаємося зараз до обговорення кібербезпеки і кібератак в Україні. Скажіть, будь ласка, пане Станіславе, питання інформаційної безпеки у контексті того, що кібератаки, вони так само використовуються як інструмент інформаційної війни. Так от питання, чого нам бракує, які, можливо, нам потрібно зробити ще кроки для того, щоб захиститися, чи ми не можемо ніяк захиститися. І от саме ця лінія інформаційної безпеки, як надалі, можливо, ви бачите її там розвиток, так, і перспективи? По-перше, як вже казав, дуже велика доля безпеки перепадає на користувачів. Якщо у нас користувач буде пильно відноситися до власної безпеки, ми матимемо в рази менше випадків вдалих кібернетичних атак. Якщо цілі підприємства будуть жорстко вимагати від своїх підлеглих виконання саме норм політик безпеці, які розроблені, які впроваджені у підприємстві, то ми матимемо значно підвищений рівень кібербезпеки. Що стосується питання, які на перспективу ми бачимо це. На теперішній час мені сподобалось висловлення одного з кіберспеціалістів, який висказав, що думку вітчизняний, що на теперішній час в українському суспільстві формується генетична пам'ять щодо необхідності зберігання своїх персональних даних та кібернетичної безпеки в цілому, тому що інформатизація йде великими кроками і вона буде повсюди. І тому люди з часом, вони звикнуть до того, що коли вийдемо на вулицю, ми постійно зберігаємо себе у певній безпеці, і вони звикнуть до того, що і в інтернеті, і в інформаційному просторі також треба відноситись безпечно. А щодо питання засобів, які надають можливість захищати себе від інформаційної війни, то, на мій погляд, це є здрава критика, аналіз та сумніви. Тому що необхідно будь-яку інформацію, яку ви отримуєте з різних джерел, треба порівнювати, іскати альтернативні джерела, її критикувати та ставити під сумнів, а чи є ця інформація правдива, чи достатньо наведено було доказів для того, щоб стверджувати певний вислів. А якщо ми будемо довіряти будь-якому слову, яке сказала людина, яка її не перевіряла, ми матимемо саме вдалу інформаційну війну, ми матимемо вдалі способи атаки на суспільство, взагалі на розуми наших громадян. Наскільки, на вашу думку, пане Ігоре, Україна підтверджена так інформаційним атакам, як від них захищатися, так само на перспективу, де потрібно допрацювати? Она будет всегда подвержена, пока у нас идет война. Я уже об этом говорил. Соответственно, есть противостояние, соответственно, есть и оборона. Мы эту оборону с гордостью выдерживаем. И я не припомню со своей истории, чтобы одна из стран подвергалась таким вот масштабным кибератак. Если мы возьмем историю, опять же, 2003-2007 год, Эстония. Первая DDoS-атака на информационные ресурсы Эстонии. Посмотрим чуть дальше в истории. 2008 год. Война в Грузии. Тот же самый сценарий.
идет блокировка информационных ресурсов государственных, идет блокировка информационных ресурсов СМИ, идет фейк, предоставление информации на государственных информационных ресурсах. И тогда президент Грузии обратился к нашему президенту, и как раз я был в этой рабочей группе, и мы как раз помогали нашим коллегам из Грузии защищать их информационные ресурсы, что мы успехом сделали. Сегодня на этом поприще стоит Украина. И действительно, видоизменение атак, оно только прогрессирует. И я просто вот сейчас вот вспоминаю, сравниваю атаки, которые были раньше, например, на сайт Кучмы. Эта атака была всего лишь там 20-30 мегабит. И считалось это что-то сверхъестественное в то время. И мы там были поражены мощностью данной атаки. Сейчас атаки уже переходят за 40 и 60 гигабит как бы на канал, и, соответственно, мы этому противостоим. И самое главное, что вирусописатели не стоят на месте. Они постоянно модернизируют и, соответственно, разрабатывают новые средства. А если к этому еще подключить спецслужбы, которые заинтересованы в этом, то это умножается многократно. Как противостоять, мой коллега, соответственно, ответил на этот вопрос, но я хочу дополнить, что тот потенциал, который у нас сегодняшний есть, и те возможности, которые присущи нашим людям, именно у нас прекрасные профессионалы, у нас прекрасные программисты, у нас прекрасные специалисты. Да, не хватает моим коллегам на сегодняшний день обеспечения финансового обеспечения именно заработной платы. Я думаю, что атака как раз Петей как раз и спонукала наше государство і наше правительство. Панове, я зараз маю вас перервати, дуже перепрошую. Ми зараз маємо на прямому зв'язку зі студією режисера Ахтема Сейтаблаєва. Пане Ахтеме, чи чуєте ви мене? Так. Так, доброго дня. Ну, власне, найголовніша новина, і новина, яку ми всі чекали, звільнили Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Як гадаєте, чому це відбулося? Як Росія пішла на те, щоб видати їх турецькій стороні? Ваша позиція, будь ласка. Ну, по-перше, велика радість насамперед для усіх рідних та близьких Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Я вважаю, що це той крок, який став можливим завдячуючи власне відношенню до цього і світової, що є з цього приводу, є і дуже жорстка позиція, як і власне української власті, так і кримських татар, зокрема Меджлісу кримськотатарського народу. І мені здається, що це зроблено було під тиском. Я знаю, що була зустріч у пана президента Республіки Туреччина Реджепа Таїпа Ердогана з Путіним. І він сказав на зустрічі з представниками кримськотатарського народу, що це питання буде вирішено. І дякувати Всевишньому, що так це і сталося, але не слід себе обманувати і думати про те, що щось кардинально змінилося в політиці окупаційної власті російської в Криму. Це зроблено було виключно під тиском, мабуть, для того, щоб отримати хоч якесь послабшення санкцій або такого світового відношення до що творить окупаційна влада у Криму. От адвокат Микола Полозов сказав про те, що Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза повністю звільнені від кримінального переслідування. Як гадаєте, коли все ж таки вони доберуться до України, прибудуть на територію нашої держави, чи дійсно вони будуть у безпеці? Як гадаєте? Якщо вони прибудуть, по-перше, коли вони вийдуть з території Криму, зараз окупованого військами Російської Федерації, можна вважати, що вони в більшій безпеці знаходяться, ніж там. Я вважаю, що цілком доречно, і це буде абсолютно логічним кроком, якщо вони потім з Туреччини приїдуть сюди, до материкової України. Дякую вам дуже. Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова звільнили, видали турецькій стороні. Про це ми говорили із режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Це найважливіша новина сьогодні для усіх нас. Панове, я дякую вам за розмову.
Ігор Козаченко, екс-начальник Держцентру кіберзахисту. Ми говорили про кібербезпеку в Україні, про кібератаки, які були напередодні і влітку, і як ним протистояти. А також Станіслав Самойлов, головний інспектор департаменту кіберполіції Національної поліції України, давали свої коментарі. Я дуже дякую вам за розмову. І, звичайно, усіх наших глядачів телеканалу АТР, я попрошу залишатися разом із нами, тому що саме на телеканалі АТР у прямому ефірі ви дізнаєтеся усі подробиці про звільнення Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Дочекайтеся прямих включень з міністра закордонних справ України. Ми, звичайно, вже працюємо над тим, щоб налагодити зв'язок безпосередньо зі звільненими лідерами кримсько-татарського народу. Я дякую, що ви залишаєтеся з вами. Ми маємо гарні новини, і я вам бажаю лише гарних новин. До зустрічі.